Так, здається, ми онлайн. Центр Шептицького продовжує наш проєкт. Щопонеділка, що четвера ми виходимо онлайн і говоримо про перспективи, наслідки і зміни, які нас очікують внаслідок російської агресії повномасштабної проти України. І сьогодні говоримо з дуже цікавим спікером, з Павлом Смиснюком, директором Інституту економічних студій і експертом в політичній теології. Він отримав докторський ступінь, до речі, в Оксфорді. Павло, вітаю. Павло, чи мене чути? Вітаю, так. Вітаю. Тебе і всіх решта. Павло, привіт. Отже, вже другий тиждень в центрі уваги українських медіа опинилася Українська Православна Церква Московського Патріархату в Україні. Нагадую, що 27 травня вона прийняла рішення, цитую, про незалежність від Російської Православної Церкви. Ну і пішло-поїхало. Треба нагадати також, що 27 травня Українська Православна Церква Московського Патріархату, власне, вперше офіційно висловила незгоду з позицією Кремля і очільника РПЦ Кирила, того, який Гундяєв. З Москви пролунали заяви, що це просто підтвердження того, що наша українська, російська православна церква вже і так мали. Посилаються вони на те, що в жовтні 90-го року Собор вже давав рішення про самостійність так званого в управлінні. Так це називається. Ну і Кримська єпархія УПЦ ФСБ заявила, що залишається в підпорядкуванні патріарха Кирила і нікуди від Москви не піде. От. А 7 червня, 2 дні тому, в Москві Синод РП церкви засудив Собор Української Православної Церкви Московського Патріархату і про це все повідомила прес-служба Російської Православної Церкви. Павло, як ви сприймаєте всю цю історію і всі ці заяви? І що вони означають з точки зору релігійної політики? Як ви можете їх прокоментувати? Дякую, Юрію. Так, ну, надзвичайно цікаві рішення 27-го числа. Я коли їх прочитав, я відкрив рота і запитав себе, а що це таке? Так, тому надзвичайно цікаво було не тільки якби професійно, так, а це треба було розмотувати як якийсь детектив, щоб зрозуміти, що відбулося, які рішення прийняті. Так, ми назвали нашу сьогоднішню зустріч «Богослов'я двозначності». І я думаю, що це є такий прекрасний шедевр цієї двозначності рішення, які були прийняті. Тобто їх можна читати по-різному, їх можна читати двояко, можна дати відповідь на питання, а ще стала Українська Православна Церква незалежною, так, чи вона відділилася від Москви, на це можна питання дати відповідь так, можна дати заперечну відповідь. То з одного боку, виглядає, що це є справді автокефалія, повна незалежність УПЦ. Так, історично до цього їх підштовхували, я не знаю, напевно, розвиток української держави останні 30 років і особливо війна. Що свідчить про те, що це є справді автокефалія? З одного боку, в змінах до статуту, яких ми ще не бачили, так, вони інтернетом гуляє неофіційна версія, я її переглядав, вона цікава, але я не знаю, чи це є, власне, дефінітивна версія. В кожному випадку з того, що звучить від людей, які були присутніми на соборі, то зміни, які були внесені до статуту, викреслили всі згадки, які там були про Московський патріархат чи Руську православну церкву. Тобто, з точки зору, якщо дивитися через перспективи статуту, тоді ці зміни зникли. Після того було богослужіння, яке очолював предстоятель цієї церкви, митрополит Онуфрій, де він
згадав Кирила серед інших, інших предстоятелів помісних церков, а не згадував його як свого безпосереднього духовного керівника. Певні речі в самій постанові теж вказують на те, що це якби церква, яка уявляє себе як автокефальна, наприклад, мироваріння. Це не є якби стопроцентний доказ того, що це автокефальна церква, тому що є церкви, які є автокефальні, але своє миру не варять. А є церкви, які не є автокефальні, але варять миру. Так, у римо-католиків кожен єпископ варить своє миру, і це не робить його автокефальним. Інший жест – це відкриття, ще принаймні відкритість до того, щоб створювати парафії поза територією України. Це теж багато ким вважається прерогативою автокефальних церков, але є маса автокефальних церков, які не відкривають парафії за кордоном. Наприклад, там Елацька православна церква, чи Кіпська, чи Олександрійська, вони не відкривають своїх парафій. Наприклад, в Західній Європі чи в Америці це робить Константинопіль. Тому ці речі можна по-різному інтерпретувати. Останнє недавнє рішення, яке відбулося, і яке свідчить теж про те, що це автокефалія, це те, коли Руська православна церква взяла кримські єпархії, і тепер вони залежні напряму від Москви, а не опосередковано через УПЦ. Тобто це є знаки, які кажуть, так, це автокефальна церква. З іншого боку, так, є багато знаків, які кажуть, що це не є автокефальна церква, що рішення про автокефалію не було прийнято. Так? Таке найпростіший знак – це те, що саме слово автокефалія не вживається. Так? На мові канонічного права повністю незалежною є, є автокефальна церква. А, не те, що саме слово незалежність, це не є дуже канонічне поняття. Так, я не думаю, що церква може себе уявити повністю незалежною. Так, тому що навіть православні еклезіології, всі помісні церкви, вони творять разом одну православну церкву, одну Христову церкву. Тобто я не думаю, що, наприклад, там польська православна церква може сказати: о, ми від кого ні від кого незалежні, ми не будемо приймати до уваги рішення, наприклад, потенційного Вселенського собору. Тобто вони десь би визначали когось, хто чи якусь владу, яка стоїть над ними. Але тим не менше, ми називаємо автокефалією повну незалежність, і це слово не було вжите. Так, і можна думати, чому воно не було вжите, це слово. Так, можливо, за так 30-літню історію УПЦ серед їхніх вірних виробилася певна алергія на слово автокефалія. І вони, може, не проти бути автокефальною церквою, але вони не хочуть цього слова вживати. Як, наприклад, слово екуменізм. Для них стало словом образливим. Так? Тобто навіть ті єпископи, священники чи вірні, які беруть участь в екуменічному діалозі, вони не будуть це називати екуменізмом, бо екуменізм – це пахне сатаною і за ним видно хвіст. Сам термін, не так факт діалогу з іншою конфесією, який, звичайно, відбувається. Тобто, можливо, є щось подібне зі словом автокефалія. Воно не вжите, але це створює, викликає питання, чому воно не вжите. Другий знак проти того, що це проголошення автокефалії, є дуже така м'яка реакція зі сторони РПЦ. Так, ми би собі очікували, якщо б УПЦ проголосило автокефалію, то Руська православна церква це би засудила і так далі. Цього не відбулося. Було сказано, ми не бачили статутів, ми подивимося на статути, ми розуміємо, під яким стресом і під якою напругою перебуває УПЦ, ми солідарні з ним. Тобто це не є та мова, яку б ви очікували, якщо б хтось від вас відділився. І третій знак, що це не є автокефалія, є відсутність листів від УПЦ до РПЦ чи до інших помісних церков.
автокефальну церкву мають визнати. Тобто вона має бути признана іншими автокефальними церквами. Тобто, якщо би УПЦ хотіло проголосити автокефалію, я би на їхньому місці славості листи. І ця автокефалія могла би бути визнаною. Таким чином, у мене є так листочок, де є якби аргументи за, де є аргументи проти. І от, власне, наявність цих аргументів за і аргументів проти не дозволяє дати відповідь, чи це є автокефалія, чи ні. І звідси виникає наступне питання, чому у нас ця двозначність? І чому двозначність? Я думаю, що це дуже цікаво. Ну, двозначність взагалі цікавіша, ніж однозначність, так? Воно захопливо. В мене є кілька варіантів відповіді. З одного боку, проголосивши автокефалію, Українська Православна Церква, по суті, створює паралельну автокефальну церкву в Україні. У нас було б дві автокефальні церкви. Тому я думаю, що якщо бути щедрими з УПЦ, то можна сказати, що той факт, що вони не оголосили свою незалежність як автокефалію, є знаком їхньої відкритості до діалогу з ПЦУ. Так, вони не хочуть створювати прецеденту, коли у вас є дві автокефальні церкви, і тоді не зрозуміло, як їх об'єднати. Це є одна можливість відповіді. Друга можливість відповіді, що вони самі не знають, чи вони хочуть бути автокефальними чи ні, і вони не знають, чи їхні віруючі, чи їхній клір, чи їхні єпископи сприймуть ідею автокефалії. Так, тобто, можливо, те, чи це буде автокефальна церква, чи ця церква не буде автокефальною, залежатиме від того, як це сприйматимуть віруючі. Так, якщо буде спротив, якщо буде спротив монахів, наприклад, які є дуже консервативною частиною УПЦ, якщо буде спротив якихось маріанських організацій, якщо буде спротив впливових єпископів, то це дасть можливість УПЦ сказати, окей, ми ніякої автокефалії не проголошували. Натомість, якщо це рішення буде реципіоване, прийняте вірними, це дозволить оцю автокефалію і чи автокефальні нотки розвивати. Так? І на якомусь етапі попросити про визнання цієї автокефалії. Тому це є дуже цікаве таке двозначне рішення. Двозначність, вона, в принципі, не є чужа церковним рішенням. Так? Вселенські собори, навіть догматичні тексти, вони є деколи продуктом компромісу. Я думаю, що це добре, що якби вони змогли знайти консенсус коло цього рішення зі сторони єпископату, зі сторони духовенства УПЦ. Ми бачимо, що ті, які на відріз відмовилися приймати це рішення, це по суті є єпископи, які знаходяться на непідконтрольних Україні територіях, можливо, за винятком так Запоріжжя. Тому, якщо бути щедрими з УПЦ, то можна сказати, що так, це рішення, яке якби максимально мудре в тому контексті, в якому ми знаходилися. Павло, в мене таке враження, що вони за час незалежності України були, принаймні, така є тепер громадська думка порівняно щодо них, були незалежні від патріотизму переважно і передовсім. Ти підняв тепер різні питання, які я хотів би далі обговорити. Це і автокефалія, і різні православні церкви, і екуменізм, і собори. На засіданні вони також заявили, що змінити статус, я маю на увазі РПЦ, на зібранні цьому, що статус Української Православної Церкви Московського Патріархату можна тільки за постановою Помісного Собору Російської Православної Церкви. Мені це хіба нагадує тезу про те, що
Україна може стати незалежною тільки тоді, коли весь Радянський Союз погодиться з тим, що вона може стати незалежною. Рішення і обговорення понад 30-літньої давності. Так, віддзеркалення, можливо, яких ми маємо досі, чи розуміємо, що, очевидно, Росія і росіяни з цим не погодилися. От. Самостійні рішення щодо статусу цього незалежного в РПЦ вважають розколом всередині церкви. І також в Російській православній церкві вважають, що українська влада, і посилається вона на екстремістськи налаштовану частину українців, нібито тиснуть на українську церкву Московського патріархату. Далі повідомляється, що на синоді прийняли рішення про те, що Джанкойську, Сімферопольську і Феодосійську єпархії, власне теж про що ти згадував, безпосередньо підпорядковують патріарху Кирилу, і ці єпархії тепер мають утворювати Кримську митрополію. А в чому сенс цієї політичної гри, яку веде зараз РПЦ, ФСБ і УПЦ? Наскільки тут є якісь ФСБшні штучки? І загалом, можеш пояснити, скільки тепер православних церков в Україні? Дякую, Юрій. Тут є кілька питань, так? Що стосується кримських єпархій. Я думаю, що це не гра, а це навпаки поставити карти на стіл. Так, коли Крим було анексовано Російською Федерацією в 2014 році, Кирило не з'явився так на цей святковий акт анексії, так, і Кирило не прийняв Кримську єпархію чи Кримські єпархії напряму до РПЦ. І це інтерпретувалося як намагання РПЦ бути, якби не ідентифікувати себе з державною політикою Кремля. Так. Тобто на той момент існувала, мені так здається, якась ідея в РПЦ зберегти, можливо, контроль над Україною, але засіб, який був обраний, це показати, що якби РПЦ і Кремль – це не те саме. Тобто було бажання уявляти РПЦ як таку собі космополітичну структуру, яка якби бере до уваги інтереси різних країн, на території яких вона діє. Так, і навіть якщо почитати так промови Кирила, там 2009 рік, 2010, він говорить про русський мір як щось таке космополітичне, де немає місця для патерналізму російського національного, де патріарх представляє всі народи і так далі. Отже, те, що сьогодні Московський патріархат приймає Крим до своєї юрисдикції, означає, що якби РПЦ вирішив не грати більше в цю гру, що вони відмінні від Кремля, що їхня церковна лінія відрізняється чимось від політичної лінії. Тобто це є по суті, ми завоювали Крим, окей, ми його візьмемо до нашої церкви. Тобто це є момент, коли РПЦ перестає грати. Є цікавий момент в цьому рішенні по прийняття Криму, на який, з того, що я бачу, ніхто не звернув увагу, але мені здається, він дуже релевантний. Коли українці просили про автокефалію у РПЦ, РПЦ відповідало, що, ви знаєте, і аргумент, який використовували українці, казали, об нас є незалежна держава. В незалежній державі має бути незалежна церква. А що РПЦ відповідало, так не мусить бути. Церковні кордони, вони сакральні, вони вічні, вони традиційні, а державні кордони можуть мінятися туди-сюди. Тому церковні кордони церковних одиниць не мусять відповідати рухатися за національними державними кордонами.
в момент, коли РПЦ своїм рішенням про Крим діє власне політично, утотожнює свої церковні кордони з державними кордонами, вона, по суті, визнає принцип, що церковна юрисдикція – це щось, що має відображати національну державну юрисдикцію. І я думаю, що коли Білоруська православна церква, може, Молдавська православна церква захочуть стати незалежними, вони зможуть цитувати цей прецедент. Не можуть сказати Москві, дивіться, ну, ви ж так робили з Кримом. Так, змінилися державні кордони, змінилися кордони церковної юрисдикції. Зараз ми є незалежними, давайте нам незалежну церкву. Тобто це є певним чином постріл собі в ногу. Тому що на практиці, я не думаю, що для тих єпархій, які в Криму, щось змінилося. Вони так були дуже проросійськими, вони благословляли так російську армію, російську зброю, те, що вони формально належали до УПЦ, нічим, напевно, не впливало на їхній статус і діяльність. Тобто це рішення, яке РПЦ нещодавно прийняло по кримських єпархіях, воно зовсім нічого не змінило на місці, але це був створений такий небезпечний для РПЦ прецедент, коли вони показують, що канонічне право дозволяє міняти церковні юрисдикції, церковні кордони, виходячи із державних кордонів. Так, але це є тільки одне з тих питань, так, яке ти задавав. Тому, Павле, постійно чуємо про патріархів московських, митрополитів київських. А щоправда, ми пам'ятаємо ще про Українську православну церкву Київського патріархату, якої вже немає, а є Православна церква України. А щоправда, в нас донедавна був почесний патріарх Філарет. Чи можеш допомогти розібратися з питанням коротко? Чи значить те, що в Москві є патріарх, а в Києві чи в Україні митрополити, що українське православ'я політично нижче і політично залежне від Москви? І хто політично вищий? Патріарх чи митрополит? Ну, питання з одного боку просте, з іншого боку не таке просте. Воно просте, тому що є у церковній ієрархії є свої ступені, так? Де вам на нижчому щаблі буде священник, чи під ним навіть диякон, вище від священика буде єпископ, над єпископом архієпископ, над архієпископом митрополит і над митрополитом патріарх. Це є структура, наприклад, структура там сербської православної церкви чи структура руської православної церкви. Деякі православні автокефальні церкви мають іншу структуру. Наприклад, Елладська православна церква в Греції очолюється архієпископом. Тобто у їхній ієрархічній драбині архієпископ вищий від митрополита, а митрополит нижчий від архієпископа. Тобто протилежно, ніж це є в російській чи в сербській системі. І теж треба взяти до уваги, що у них немає патріарха. Тобто церква очолюється архієпископом. Тобто не всі помісні православні церкви очолюються патріархом. Дуже древня автокефальна церква, Кіпська автокефальна церква, теж очолюється архієпископом, при тому, що вона принаймні на тисячоліття, якщо не на півтора тисячоліття старіша, ніж деякі патріархати. Тобто всередині однієї церкви оці титули, вони мають значення. Якщо ми глянемо на, будемо порівнювати і казати, а хто має більше влади, патріарх сербський в своїй церкві чи архієпископ афінський в своїй церкві, ну це треба займатися компаративістикою і казати, в кого більше прав. Той факт, що в Москві є патріарх, а в Києві немає патріарха, не означає, що Українська
церква якимось чином мала би підкорятися патріарху в Москві, чи в Константинополі, чи де інде. Зрозумів. Хочу просто нагадати всім, хто нас дивиться, буде дивитися трохи історії додати. Отже, коли багато глядачів писали, що це є кінець, або потім сперечалися, чи є це кінець 300-літньої історії, що вони мали на увазі, власне? Давайте пригадаємо. Отже, наприкінці 17 століття Російська Православна Церква звернулася до Константинопольського патріархату з проханням дозволити їй підпорядкувати Київську митрополію. І Константинополь між 1686 і 1687 роком погодився. І подія ця вважається надзвичайно суперечливою, оскільки виходило так, що церква матір, з якої походить власне Російська Православна Церква, примусовані, бо підпорядкували церкві дочці. Отже, давайте згадаємо насправді, як це все починалося. 988 рік – хрещення Росії. Так? Українська Православна Церква перебуває в складі Вселенського Патріархату. 1596 рік – інша віха, просто кілька дат. Берестейська унія, після якої частина ієрархів покинула Вселенський патріархат і утворила те, що тепер ми знаємо як греко-католицьку церкву. В 1620 році, завдяки вимогам українського козацтва, ну і Петра Сагайдачного, гетьмана України, було відновлено православну ієрархію, і київським митрополитом стає Іовбрецький. Так, далі київськими митрополитами були Ісаія Копинський, Петро Могила, який почав створення Києво-Могилянської академії, ну і так далі, таке інша відома історія. Далі був 1868 рік, про який ми вже згадували. Ну і був ще 1946 рік, коли в Львові відбувся собор всія НКВД, який ніби приєднав УГКЦ до РПЦ. А тоді ще був томос, виданий ще в січні 2019 року. Чи справді, Павле, ми стаємо зараз свідками кінця 300-літньої історії, яка почалася в 1686 році? Знаєте, тут тяжко десь починати, десь закінчувати історію. Так, це такий виклик для будь-кого. Історія та християнства на наших землях не почалася так в 17 столітті, почалася до того. Якщо ми питання сформулюємо, чи це є кінець російським впливом на українське православ'я, то я думаю, що відповідь може бути, що це є початок кінця. Так, що ніколи, так як сьогодні, українське суспільство і в тому числі українська церква не була настроєна скептично до Росії і до будь-яких духовних продуктів, які надходять звідти. Так, вона перестала, наше суспільство і навіть УПЦ, може пізніше, ніж будь-хто інший, перестала довіряти духовності, яка виробляється на московських фабриках. Тому це є початок кінця. Чому це не є кінець? Що означає вплив Росії на Україну в церковному плані? Він багатогранний. Так, це є і чисто історична залежність українських церковних структур від російського впливу. Це є залежність від певних богословських ліній. І вони є і добрі, і погані, так.
РПЦ була, наприклад, скептичною до екуменізму, так? І якщо, наприклад, оцей антиекуменічний дух УПЦ вдасться забути, це буде добре. З іншого боку, є ціла традиція богословська російська, яка з одного боку, особливо коли вона діяла в діаспорі, так, Шмейман, Афанасіїв, Лоскій, вона була Булгаков, вона була дуже цікавою, і вона вплинула навіть на католицьке богослов'я. Тобто, це є, наприклад, православне богослов'я, яке би воно краще мати ось це богослов'я, хоч воно російське, аніж якесь своє, знаєте, на швидкоруч склеєне. Є ціла залежність від, мені здається, від монашої традиції. Так, в монастирях в Україні багато зв'язків з російським монашеством. Є, наприклад, Афон, так, де є великий російський монастир, так званий, хоча там серед монашества дуже багато українців чи вихідців з Молдови. Тобто це є зв'язки, які за один сесійний день не порвуться. І це є зв'язки, які певним чином швидше за все продовжаться. Я не бачу в тому нічого крамольного. Те, що потрібно зробити, це перестати використовувати церкву в ворожих політичних цілях. Я думаю, що це має бути такою собі програмою мінімум. Якщо це буде досягнено, я думаю, що це буде успіх. Павло, ти сказав про використання церкви в політичних цілях. Мені згадується відразу один з, може, найцікавіших висловів такого Дмитра Донцова, що все починається з містики і закінчується політикою. І дозволю, отже, провокаційне питання. А скільки містики і скільки, насправді, політики у всій цій історії? Так, і чи стане це рішення стимулом для нового широкого екуменізму в Україні? Екуменізму, чи взагалі коректно говорити про екуменізм між різними православними церквами в Україні, одна з яких, здається, отримала томос, чи це ціле православ'я отримало томос, не цілком, мушу чесно визнати, народу в Україні не цілком зрозуміло, чи вони повинні, дві православні церкви, тепер почати об'єднання в єдину православну церкву, яка позиція буде тут української греко-католицької церкви, і на яких принципах взагалі можливий екуменізм в Україні? Отже, дві православні церкви в Україні, екуменізм і його принципи. І наскільки багато політики у цій містиці? Ну, ви знаєте, нікому не вдалося добре розрізати між містикою і політикою. Нещодавно в «Духі літера» вийшов переклад богослова грецького походження Арістотеля Папаніколаоу, яка називається «Містичне як політичне». Воно є, його не завжди відділити. Що стосується конкретно українського випадку і цих відносин РПЦ, РПЦ і УПЦ. Бачите, у нас є різні ідентичності. Так, хтось може бути там українцем, може бути чоловіком, а не жінкою, хтось може бути там віруючим чи невіруючим, греко-католиком, правим, лівим, я не знаю, собаководом або алергічним на котів і так далі. Тобто в нас є ці всі ідентичності, деколи вони, коли ви їдете так в автобусі по Львову, то ваша українська ідентичність, напевно, ніяк не проявляється, бо там всі українці, але коли ви десь в метро в Римі чуєте український голос, то ваша українська ідентичність вас об'єднує з тими людьми, які там поруч їдуть. У Львові ви би їм слова не сказали, а в Римі ви починаєте знайомитися
і радієте, що ви зустріли українця. Тобто наші ідентичності співіснують, так, як я не знаю, в головці капустини. Отже, зараз критика, яка чітко правомірно йде в сторону УПЦ, це критика, що для них оця є їхня ідентичність в російській якби культурі, в російському мірі, вона стала важливішою, ніж їхня українська ідентичність. Вони казали, о, ми, як церква, ми не маємо бути політичні, ми маємо бути аполітичні. Ми не маємо повторювати там націоналістичні мантри українського уряду і так далі. І якщо би цей аргумент був щирий, я думаю, що його можна навіть, знаєте, сприймати серйозно. Хто сказав, що національна ідентичність має бути вища, ніж релігійна ідентичність. Так, ну, можна глянути там на Індію, Пакистан і подивитися, як оце питання національної релігійної ідентичності грало там чи грає там, і не факт, що національна ідентичність важливіша, ніж релігійна ідентичність. Так? Але вся справа в тому, що УПЦ говорило це не щиро. Тобто вони називали себе аполітичними, але ось цю участь свою в руському мірі вони не зуміли позбавити від цього політичного забарвлення, яке в нього вкладало РПЦ і, можливо, Кремль. Так? Тобто вони називали, казали, ми не аполітичні, і тому ми, якби, Україна для нас другорядна, а насправді замість духовності, замість цієї аполітичності там був русський мір. В цьому проблема. Тобто на питання містика чи політика, на жаль, так сталося, що там в тому руському мірі опинилося більше політики. Так? Але, я повторюю, сам аргумент, що можна вважати релігійну ідентичність важливішою, ніж національну ідентичність, я думаю, чи там приналежність до держави, я думаю, що аргумент цей важливий. Тобто, я думаю, що якби відкрите демократичне суспільство має поважати так тих, які не чуються комфортно себе в тому суспільстві. Що стосується другого питання, питання екуменізму, чи дасть ось ця проголошення незалежності УПЦ дасть їм можливість бути активніше задіяними до екуменічного діалогу, і чи взагалі будуть якісь зміни в екуменічному полі. Я думаю, що зараз ситуація дуже напружена. Насправді УПЦ, якщо її порівняти не просто з ПЦУ, а навіть з РПЦ, була більш консервативною в екуменічному плані. Якщо ви побачите, хто найбільше критикував гаванську зустріч патріарха Кирила і папи Франциска, то це були єпископи Української православної церкви. Так, тобто УПЦ сама по собі є ще консервативнішою, ніж РПЦ в екуменізмі. Тобто, я думаю, що треба дивитися, яким чином поза РПЦ вони зможуть бути залучені до екуменічного діалогу в Україні. Я не бачу особливого бажання. І що трошечки якби проблематично, це те, що багато критики цього рішення 27-го числа, багато критики в Росії звучить наступним чином. О, це є підготовка до унії спочатку з ПЦУ, а потім з католиками. Тобто, можливо, що УПЦ захоче якби показати, що всі ці якби вся ця критика вона видумана і взагалі буде, знаєте, уникати католиків і ПЦУ там не підходити до них на кілометр дистанції. З іншого боку, кожна нова зміна, кожен новий початок це є шанс по-іншому дивитися на світ. Багато з такого антиекуменізму, який панував в УПЦ, він дуже політичний.
Тобто, якщо УПЦ зможе позбавитися цього політичного нашарування, це їм дасть шанс бути більш відкритими і більш зацікавленими в діалозі. Я думаю, що їм потрібна підтримка зі сторони інших церков. Так, і діалог це є спосіб таку підтримку отримати. Те, що в їхній постанові, так, найдовший параграф, за так за кількістю речень параграф, він стосується діалогу з ПЦУ. Я думаю, що це дуже добре. Ми побачимо, наскільки це щиро в наступні місяці, але цей діалог анонсований, чого не було раніше. Тобто УПЦ розуміє, що коли вони починають таке незалежне плавання в Україні, де вже є, принаймні деяким визнана автокефальна православна церква, з нею треба рахуватися і на рівні діалогу це треба признавати. Питання в тому, наскільки вони справді готові до цього діалогу і наскільки Православна церква України готова і зацікавлена в такому діалозі. Тобто, поки що заяви з двох сторін дуже гострі, що не свідчить про те, що люди серйозно сприймають цей діалог. Колись екуменічна концепція УГКЦ містила такий пункт, я не знаю, чи він ще зберігся, який просив віруючого УГКЦ не критикувати інші церковні церкви і юрисдикції в Україні. Я думаю, щось потрібне треба застосувати православним, перестати критикувати одні одних, можливо, з часом у них буде більше довіри одні до одних. І останнє, яке виходить з попереднього. Діалог – це є, як правило, багаторічна праця. Щоб довіряти людині, так, потрібно з нею попрацювати там місяць чи той кілька років. Я не думаю, що реалістично казати, що якимось от актом, жестом, проголошенням церква, тобто там сотні єпископів, тисячі священників, мільйони віруючих почнуть довіряти і будуть відкриті до іншої конфесії. Це щось, що вимагатиме багато часу. І тут треба дивитися, наскільки ці церкви зможуть інвестувати часу, ресурсів, бажання, креативності в тому, щоб бути відкритими. Тут треба починати з парафій, починати з семінарій, починати з підручників, починати з літератури. І ну, поки воно принесе плоди, потрібно будуть багато років. Але потрібно стати на цей шлях. Так, поки що, я думаю, церкви починають говорити про діалог, що вже дуже добре. Якщо ці розмови переростуть в якісь практичні речі чи висновки, то буде прекрасно. Павле, українці, давай зовсім трішки про російську теологічну традицію. Українці теж довго вважали, що культура поза політикою, і якщо Чайковський, на чиюсь думку, крутіший за Скорика, то саме його, Чайковського, вулиця має бути у Львові. І окей, що це так історично склалося. А тепер ми бачимо, наскільки просування російських наративів є небезпечним. І наскільки російська культура століттями є виразником і рупором російської пропаганди, будь це імперська, великоруська чи пропаганда руського міра. Наскільки коректно взагалі накласти цей контекст Culture Council на Russia Council, так, на російську теологію? Наскільки, на твою думку, вона може бути небезпечною? Чи ні? Ну, треба розрізняти. Якби те, що культура, будь-яка культура, церква, спорт, музика, парфуми, кінематограф,
використовується державами як soft power. Так, це якби само собою очевидно. Тобто, ну, так, хто знайомий, наприклад, там з діяльністю культурних інститутів, я не знаю, Франції, Іспанії, Німеччини, чи може й України, про це знає. Так, тобто культура завжди є інструментом в тому числі. Вся культура є інструментом. Все мистецтво є інструментом. Так, я не пам'ятаю, кому належить фраза, що все мистецтво – це пропаганда, може Бадю, не пам'ятаю хто. Є це так. Тобто, якби уявити собі, що російська культура – це є такий собі макіяж на танку, а всі інші культури, вони аполітичні і так далі, то це неправильно. Отже, якби узагальнювати тяжко. З іншого боку, Україна зараз перед величезною загрозою. Україна не мала доступу протягом там десятиліть чи століть, хто як буде рахувати, до багатьох площадок, тому що туди їх не пускали росіяни. Росіяни використовували свою культуру для того, щоб це робити. Я бачу, чому якби українці зацікавлені в тому, щоб оцей вплив російської культури ну, припинити чи зменшити. В першу чергу через те, що воно в деяких випадках стає зброєю. Питання, яке якби я задаю собі, це, по-перше, наскільки якісь речі, які російська культура, російське богослов'я, не знаю, російська там релігійна традиція є, стали настільки універсальними, що вони перестали бути чисто пропагандистськими інструментами. І друге питання, яке я собі задаю, наскільки правильний сам принцип колективної відповідальності. Так, ну, тут я якби я не думав над цим, але, наприклад, цікаво подивитися, як от питання війни за Пушкіна відбувалося між там радянською владою і білими росіянами, які були десь в діаспорі, які були антирадянськими і які теж були промоторами російської культури, але не радянської. Так, тобто це є приклад того, як, наприклад, можна якось відрізати культуру від політичного вжитку. Так, і ці от білі росіяни, і серед них так багато от богословів Парижської школи, богословів, яких я згадував, вони намагалися відрізати російську культуру від політичного впливу Радянського Союзу. Так? І тут питання, ну, не до мене, але до спеціалістів, наскільки їм це вдалося чи не вдалося. Але теоретично така спроба була. Питання, яке я думаю, стоїть дуже гостро сьогодні, це чи є колективна відповідальність російської культури, так, за те, що відбувається сьогодні. Тобто, чи винен Толстой, Достоєвський, Чехов в тому, що відбувається сьогодні, і чи винна Росія як така, російський народ, за те, що відбувається сьогодні. Так, яка доля відповідальності, скажімо, вибачте, перебуваю, російських православних мислителів, в тому числі ліберальних православних мислителів і багатьох воцерковлених людей, багатьох церковних людей. Тобто, не говорячи, не йдеться тільки там про, скажімо, там Бердяєва, так? Йдеться про воцерковлених людей, йдеться про Флоренського, про дуже-дуже багатьох інших православних мислителів. Наскільки можлива постановка питання про їхню відповідальність за творення того православ'я ФСБ, яке ми зараз маємо, і
Вибач мені, ми мали це останні кілька сот років. Так само, як війна Росії проти України не почалася 27-го, ну, намагаюся зробити аналогію, не почалася 20 цього року. Вона не почалася також і в 14-му році. Їй, як співала моя прабабка, 300 літ. 300 літ минає, а тепер вже 400, бо вже майже 100 років з початку 20-го століття пішло. Чи коректно взагалі ти вважаєш коли-небудь поставити таким чином питання? Ну, питання можна ставити, якби питання це добре. Я не знаю, я не маю відповіді на нього. Тобто, очевидно, що ця російська діаспора, російські релігійні мислителі, вони не сприймали Україну як щось окремішнє. Звісно. Так, і багато хто з них так в Україні народився, так, Афанасій в Одесі, Булгаков. Тобто це є люди, які окрасою Києва насправді. Ну, є вони киянами, але для них не існувало ні української історії, ні українського православ'я, тобто нічого українського не існувало. Для Київ є частиною Росії, і тут була Русь, і це все окей. Так. Тобто це є, ну, бачиш, це все правда, так? І це треба мати на увазі. Питання, ну, як далеко ми цей аргумент будемо сунути, що ми захочемо від них відмовитися тільки через те, що вони не вважали Україну незалежною, Україну незалежною в яких кордонах і так далі. Так? Тобто я бачу, я не знаю, як відповісти на це питання, але, наприклад, спостерігаючи на Заході за тим, що відбувається на різних кампусах, коли там скидають статуї так діячам, які мали рабів, що були задіяні в колоніальних війнах і так далі. Я думаю, що Захід в цьому йде задалеко. І я не впевнений, що нам треба йти тим шляхом. Але треба ставити питання до цих людей. І треба в цьому дусі теж дивитися на їхній творчий доробок. Так? Треба бачити політичні нотки там, де ми раніше їх не бачили. Тобто я думаю, що це дуже здоровий підхід, і це є підхід, який дозволить нам набагато краще розуміти нашу історію і теж розуміти ось цих діячів. Я не знаю, наскільки ми можемо, ну, наші сьогоднішні вимоги ставити перед людьми того часу. Знаєте, думаючи про Андрея Шептицького, так, тобто він жив в час до Голокосту, так, і потім жив під час Голокосту. Так, тобто до Голокосту німці для нього були, ну, певний час кращими за большевиків. Коли він побачив розстріли євреїв, він сказав: о, цей диявольський режим. Історія не є якоюсь обов'язковою лінією, де один жест веде до іншого. Так? Деякі люди прозрівають, деякі люди не можуть прозріти. Тобто неправильно також ставити до фігур минулого ті вимоги, які ми сьогодні би ставили, так, до російських там богословів, наприклад. Так, тому що вони жили в іншому контексті, вони по-іншому не сприймали. Але треба бути цього свідомими. Так, ми даємо можливість публіці задавати питання. Мені їх пересилають. Від отця Івана Дацька, але це не зовсім питання. Вони, як я розумію, залишаються в коментарях. Павло, їх можна буде подивитися потім коментарі. Але це, ну, на жаль, це не питання. Може, ти що знаєш? Відбулася нарада координаційної комісії, зміщеної між
Народної комісії богословського діалогу між католицькою церквою і православними церквами в Ретимно. Може, було б цікаво поговорити про це з Іваном Дицьком? Тоді питання не бачу від кого. Як розумієте автокефалію як духовне поняття, поняття духовної категорії? Ну, ніби трохи поговорили про автокефалію. Є зауваження, що творити миру є все-таки ознакою самостійності церкви. В квітні цього року творити миру на Фанар, там звідки прийшов до нас Томос, нашим нашим слухачам, глядачам. Розшифровую. Приїхали лише троє ієрархів православних церков. Як розумію, представник ПЦУ не прийняв участь у здійсненні цього чину. Я не знаю, що. Ну, це загалом це не питання. Якщо хочеш, можеш прокоментувати. Так, отець Іван Дацько, він є членом власне комісії, про яку він написав, тому можливо його коментар цього стосувався. Він є єдиним українцем, який бере діяльність цієї комісії. Так, дуже заслужена людина. Так, це цікава тема для дискусії. Що стосується миру варіння, з того, що я не історик, але я читав про те, що у Києві варили миру до революції, чи десь до 1915 року. Тобто, якщо київський митрополит варив миру до революції, до часу, коли навіть там була мова про автокефалію, це означає, що не автокефальна церква теж може варити миру. Так, з одного боку, з іншого боку, є автокефальні церкви, які миру не варять. Так, тобто, якщо у вас є не автокефальна церква, яка варить миру, і автокефальні, які не варять миру, це означає, що сам факт миру варіння, ну, не є аргументом ні в одну сторону, ні в другу сторону. Друзі, я не хотів би просто дуже до наших глядачів, які онлайн, які будуть нас дивитися трохи пізніше. Все-таки це не є зовсім теологічний проєкт, і в настільки глибокі деталі, ну, все-таки це не час і не добре місце, може, тут. Мироваріння – це є парфумерія в тому числі, це не тільки богослов'я. Дякую. Питання, сенсу якого, Павле, вибач, я теж не розумію. Тобто я не розумію, звідки тут це. Але, може, ти поможеш розібратися. Хто яким чином, і не бачу, хто насправді задав, хто яким чином з єпископів УПЦ критикував зустріч папи з патріархом? Я не розумію цілком повного контексту цього, бо і про яку конкретну зустріч папи з патріархом. Я можу тільки здогадуватися, може, я розумію, про що, але оскільки тут прямо не вказано. Отже, хто яким чином з єпископів УПЦ критикував зустріч папи з патріархом? Може, ти щось знаєш і хотів би прокоментувати це? Так, я мав на увазі єпископа Лонгіна Жара, який в момент, коли він був єпископом Банчинським, вікарієм Чернівецької єпархії УПЦ, він після гаванської зустрічі сказав, що він відмовляється поминати під час літургії патріарха Кирила Гундяєва. Тобто через те, що, якщо я не помиляюся, але ви мусите це самі пошукати в інтернеті, через те, що це була зрада православ'ю. То я це наводжу як приклад того, що в УПЦ є сили, які є ще консервативніші, аніж РПЦ. Можливо, були інші теж єпископи, яким не сподобалася ця гаванська зустріч папи і патріарха. Мені здається, що це ще не єдиний єпископ, який наскільки критично виступив про зустріч Кирила і Франциска. Зрозуміло. Павло, вже на сам кінець про твій коментар. Є такий термін київське християнство. Був такий феномен київське християнство. Це річ важлива і для православних, і для греко-католиків. Чи можливе загалом повернення
київського християнства до своїх витоків. І чого тут більше? Містики, церковного права, канонічного права чи політики? Отже, це якби і просте, і складне питання, знову ж таки. Київське християнство, з одного боку, це є щось, як ти правильно називаєш, що було, це частиною нашої традиції, нашого партнера. З іншого боку, це є концепція, це є спосіб говорити про ідентичність. Власне. Коли ми говоримо про київське християнство, чи, наприклад, християнство Володимирового хрещення, ми маємо на увазі, так що Київська Русь прийняла християнство з Візантії, існувала одна київська митрополія, яка потім почала ділитися, і сьогодні у нас є багато, багато церков, найбільшими з яких є так УПЦ, ПЦУ, УГКЦ. І ця концепція, я не можу помилятися, так вона була дуже популярна серед української діаспори, і так в 90-х, 2000-х роках вона набула популярності тут на Україні. Якби ідея була, що між оцими спадкоємцями Володимирового хрещення є певна площинка, платформа для діалогу, і що в них є набагато більше спільного, ніж відмінного. Я думаю, це відповідає дійсності насправді. Я не готовий заходити, якщо багато хто, ну, з людей світських, не готовий заходити так далеко, щоб казати про Андріюві церкву, тобто апостольську церкву, але ну, ми всі є частинами цієї, цього національного дискурсу, так, цього цієї глибокого національного, ну нехай, добре, не міфу, легенди. Ну, всі чи не всі, це є питання, так? Тому що тут є питання приналежності, так? Кожна ідентичність, вона когось спирає, когось обмежує. Наприклад, протестанти чи римокатолики, так? Тобто вони, на перший погляд, не є наслідниками Володимирового хрещення, так? І тому говорити про київське християнство є певним чином, так, позбавляти їх місця за столом, так? І тому андріївське християнство, навіть якщо воно може більш міфічне, як ти кажеш, ніж київське християнство, воно якби... Легендарне, я перепрошую, так. Та я навіть, ви не думаєте, що я посмілився поставити під сумнів, так, його наявність, так? Андріївське, воно дає можливість залучати протестантів чи римокатоликів, так, які теж є частиною, які теж є українцями і так далі. Тому... З іншого боку, якщо ми беремо точку відліку, як точку відліку Київську митрополію, то ми мусимо признати, що Руська православна церква теж є частиною цього київського християнства. Старообрядці в Румунії є теж частиною цього київського християнства. Польська православна церква є теж частиною київського християнства. Тобто, і це питання завжди, коли ми хочемо легенду з історичними даними і з політичними вимогами сьогодення якось, ну, гармонізувати. Тобто, тим не менше, я думаю, що це є надзвичайно цікава ідея, і це є надзвичайно, ну, цікава спільність між різними церквами, які, на жаль, привикли уявляти себе через те, чим вони відмінні від інших церков. Так, УПЦ вказує на те, чим вони є кращі від ПЦУ. ПЦУ вказує на УПЦ, о, ви неповноцінні, греко-католики мають якісь свої моменти, де вони вважають, що те, що їх робить відмінними від православних, робить їх кращими. І тому подивитися на те, що об'єднує, я думаю, що це є, ну, дуже цікава перспектива. Так? Просто, ну, треба розуміти, які є підводні камні, і не перетворювати це, так, в наступний ідеологічний якийсь конструкт. Але справді дуже важливо говорити про те, що нас, українців, так, об'єднує, тим більше, якщо це є правда.
і що нас відділяє, чим ми точно не є з росіянами, тому що, як ми бачимо, це теж правда. І за це ми зараз проливаємо кров. Павло, дякую тобі дуже. Дуже дякую. Господь береже нашу батьківщину. Амінь.